Родилася я у Йості Розджаловичі. І родилася тут, і виросла, і заміж сюди пішла, і сім'ю збудували. А на кладбищах в нас то ходили, на шпліньє ходили. І ходили на кладбища, на Великий день. Маса всіх людей іде, там ніде не повна маса людей. Ручнички вішають на мужчину. На жінчина похоронена, хвартушок, ленточки, цвети несуть. Сьогодні вже ніколи ж не було тих цвітів, де купити. То цих ще ростуть в огороді рвали і туди несли. А вже що там побудемо, ще ж там несум туди горілки, примірно, не можна нести на кладбище. Водички там, як сьогодні ж можна купити, усе. Поролили там, помолилися, походили по всіх. Ну і вже ж йду додому. Ходять ще внучки мої, ходять, і ти старий, сядемо, де поїмо, да пойдемо на кладбище, вже святих треба будити. Господі, облагослови нас, дай волю нам, свободу і ліпше нам покушенні. Садитися за стіл, Валік, намогліться. Ну, наче по яєчку поб'ятися, котре є моцне, а котре не моцне, одговімся яєчком. Мої слови. Обралися в краску, коли були не краще, де хоче. Ого-то хвартушка нашила бабі. Але отже ж чи хватить єди, то я моя й маловато набрала. Як в Альміроді немного лежить на кладбище. Кладжем сюди торбу, да моя помалу занятися. Без торби. Дай цвети, дай мені гети. Намогліться. Поїдем намогліться. На гори високо два креста стоїть. Моє є глибоко, моє два друга ляжа. І просимо наших предків, щоб вони нам допомогли, дали здоров'я і допомогли вигодувати на той год
а ще більше урожай. Очі наші жаєші на небесі святіться, да буде чимі твоє, да прийде царство твоє, да буде воля твоя, як на небесі, так на землі. Хліб нас насущний дай же нам єсть, оставим нам довгі, як уже й ми оставляєм дужником нашим. Не веди нас у скушенні, збав нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава в віки віком. Амінь. Омицай, Сина Святого Духа, омицай, Сина Святого Духа, омицай, Сина Святого Духа. Я пойду к старому моєму, я прибирала і вчора, тобі важко все, і жаліла тебе, і звала тебе. Хотіла побачити з тобою. Ти мені був добрий, ти мені хороший був. О, пойдемо, мої люди хороші, пойдемо на кладбище. Я вже настрадалась, больше не могу до тебе, мої милої, со сльозами тоя до тебе, мої милої, со скаже, святиє душечки, приходьте к нам на вечеру. Чим маєм, тим примаєм. Ну, як є сім'я, то що я з сім'єю садилися за стіл. А є же такі люди, хати, удова сталася, без мужика, діти далеко. І вона теж робила діди, нікого к собі не звала. Бо в той вечір ніхто не прийде нікому. Бо кожне жде своєї протки. Осінь моя тяжка, осінь моя тяжка, ще є. Здаюся, Господь Бог, голова хрест в ногах, на християнської гори спала Божа матка. Прийшов синок, родимок, матка моя, пісні ти чуєш, чую, синок, і чую, що над вами ордами на твоїй головці зватила ночок окований. В неділю ранені, коли сонько не сходить, причиста є Божа мати, за ручку синочка водить, водила, водила, вела к синьому мору, на синьому морі, білий камінь лежить. Під каменем вода бежить, на камені монастир стоїть, монастир не престол стоїть, на престолі книжечки лежать і свічі горять. Той не буде знав і смерті погибати, того буде Господь Бог спасати. І Божа я матка помогати з Отцом, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, во ім'я Отця і Сина Святого, во ім'я Отця і Сина.
Дякую Господу Богу за цей діньочок, що дождали того діньочка, щоб вода ще попроводили здоровенькі. Вода ще добре, щастя й долю. У ім'я Отця і Сина Святого, в ім'я Отця і Сина Святого, в ім'я Отця і Сина Святого. Каб усім добре Бог дав всьому білому світу і моїм усім дітям, і чужим дітям, каб здоров'я і ко всім було. Приходьте, що цього діньочка дождали.